Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю розклад на 30.03.20, спокійно, 23-го року. І так, візьму три карти, загальні енергії або події. Все, що стосується фінансів, ресурсів, роботи. От, і відносини, да, це можуть бути і в родині відносини, і ну, в колективі, можливо. Дивіться, на що для вас актуально, да, і перекладайте просто туди. І так, загальні в нас енергії, загальні такі в нас події якісь. Четверка кубків. Так, тут якесь у вас є перечуття змін. Карта каже про нові зустрічі та можливості. Карта ще каже, що ви не відійшли від минулого, а в голові вже плани на майбутнє. Але це непогано, це дуже добре. Тут можливі несподівані події, котрі можуть змінити життя ваше та ваш світогляд. Ну-ну. Тут перехідний просто момент, да, коли ви ще трошечки як чіпляєтесь за щось там з минулого, да, але те, що ви плануєте вже майбутнє, це дуже круто, це дуже потужно. Тож я вас цим просто вітаю. Паш мечів, це в нас що стосується там якихось фінансів, да, роботи і так далі. Ну що, тут несподівані зустрічі з неприємними людьми можливі, знову такі, да? От, можливо, на роботі і так далі. А, можливо, десь, да, щось кудись інвестуєте, то, ну, небажано, звісно. Якщо це таке значення, то не поспішайте щось кудись складати, да, особливо, коли неприємні люди в тому задіяні. І так, все, що стосується стосунків будь-яких, які для вас зараз актуальні. Королева Пентаклів, вона каже про мудру і багату жінку, котра при владі або має вплив, да, якийсь, можливо, якесь неї положення таке. От, вона щедра, це жінка інтуїтивна, можливо, це ви, да? От, тут карта каже про надійність, про мудрість, доброзичливість. Достаток у всіх сферах. Тут безпека, свобода, гарне положення в суспільстві. Да? То у відносинах у вас все буде добре. Але дивіться, стосовно грошей, така несподівана зустріч, да, з неприємними людьми, ну, то ж не означає, да, ви як несподівано для себе ви можете їх зустріти, так знайте, що ви маєте право несподівано для них їх покинути. І вам цього я бажаю. Спокійно викидайте неприємних людей зі свого життя, і тоді ви будете постійно на своєму троні. Мирного дня! З повагою, Софія!